знаходження нових ідей, цікаві рішення та нові форми, виставки за кордоном та в Україні. І це ще не уся діяльність гостей, які прийшли до нашої студії. Із задоволенням представляємо вам таких людей, які написали все, прийшли до нашої студії, завжди приходять і приносять таку велику кількість робіт. Тож, Тетяна Гарькава, заслужена майстриня народної творчості України, доцентка кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Дніпровського національного університету, і Марина Масловська, молодша спеціалістка з декоративно-прикладного мистецтва. Тож, дівчатка, рада вас бачити, і завжди це приємно, коли приносяться такі роботи, коли видно, скільки тут всього закладено в кожній роботі і скільки ви над цим працюєте. Я не знаю, мені здається, що у вас вихідних немає, так? Це все немає життя, да, пов'язане з творчістю, з розвитком, з поїздками, тобто ось так. На сьогоднішній день, так? Да. За цей рік вдалося побувати ще десь, окрім Дніпра. Ну, тут я впевнена, я знаю, що це завжди так буває. Куди їздили останнім часом і чим можете поділитися? Доброго дня. По-перше, я хочу поділитися не тим, де ми їздили, а які ми виконуємо цікаві завдання по такій темі, як декоративно-прикладне мистецтво. По-перше, це коледж, де називається фахово-мистецько-художній коледж, який нас зараз об'єднався. Тобто є у нас і театрали, і художники, є і культпросвітний коледж. Тобто ми зараз всі разом. Сенс цього нашого об'єднання в тому, щоб у нас дуже професійно працювали всі види мистецтва. Саме головне те, що я відповідаю за петриківський розпис, тому що в 2012 році ми відкрили цю спеціальність. І розумієте, що в 2022 році це вже буде 10 років цій спеціальності. На зараз це спеціалізація декоративно-прикладне мистецтво, де єдиний предмет петриківський розпис викладається на такий предмет, який називається професійна майстерність. Тобто ми можемо працювати дуже здорово в тому плані, що у нас всі програми, у нас усе складено так, як у дизайнерів. Тобто ми є своєрідним етнодизайном. Етнос, ми несемо таку цікаву ідею дизайну, де завжди можна використати петриківський розпис і потрібно його використовувати. Чому про це я говорю? Тому що завжди мені ставлять в претензію те, що я, знаєте, виховую конкурентів для майстрів петриківського розпису. Зовсім ні. Ці студенти, які закінчують цей коледж, вони отримують три кваліфікації. Вони і художники-виконавці, вони викладачі всіх видів мистецтв, яких вони можуть, і живопису, там, і декоративно-прикладного мистецтва, і рисунку. І вони ще можуть нас бути такими організаторами, керівниками гуртків. Але основне те, що я направляю студентів, щоб вони завжди потрапляли у вищі навчальні заклади. По нашому, це ж розвиток, так? Просто розвиток, у нас 15 домовленостей. Усіх вищих ми охватили своїми поїздками, своїми промотурами і виставками вищих навчальних закладів, які склали з нами доброчинні угоди, де студенти цієї спеціалізації декоративно-прикладне мистецтво мають право поступати на третій курс. Це дуже здорово. Тобто вони вже зразу знімають 2 роки. І ви знаєте, дуже приємно те, що студенти, які від нас виходять, вони дуже сильні у всіх видах мистецтва. Ми зараз маємо приклад однієї з ваших учениць, так? Да. Марина, що за спеціалізація чекає вже? І чи будете ви працювати, чи готові йти за фахом, за спеціальністю? Тому що багато студентів, знаєте, як закінчують, наприклад, так, а потім пішли там чимось іншим займатися. Так було, наприклад, для того, щоб отримати просто диплом. Чи у вашому випадку це так? Ні, в моєму випадку я планую далі займатися, я хочу далі і отримати вищу освіту, і працювати за фахом. Викладачкою? Так, і викладачкою також. Будете вже в університеті допомагати пані Тетяні, так? Будете разом створювати підґрунтя для молодих фахівців. І це добре, що так буде. Да, ви знаєте, Маринка в нас відмінниця, староста 4-го курсу, де я була куратором, і вона буде в цьому році вступати до вищого навчального закладу Академія керівних кадрів культури і мистецтв. Тобто я готую, стараюся кожного року готувати послідовників, приємників своїх. Да? Чому? Тому що вже, вибачте, багато років, і мені б не хотілося залишати це аби кому. По нашим поїздкам я дуже вдячна нашим
нашій і обласній раді, і адміністрації, і нашому управлінню культури, в тому сенсі, що вони бачать особисто в моїй особі те, що я дуже відповідальна і завжди виконую ті завдання, які перед нами ставляться. Тобто у нас є така програма культурного розвитку, де ми можемо використовувати кошти з обласного бюджету для того, щоб ми поїхали, показали коледж, показали Україну, показали наші роботи і представили, ну, так, як іде зараз розвиток сучасної петриківського розпису. Але це не означає, що ми не вивчаємо розпис старих майстрів. Завжди я це не тільки про петриківський розпис кажу, а про все можу сказати, що ніколи не потрібно викидувати ту платформу, яка була вже зроблена. Треба завжди використовувати те, що є, а потім вище підніматися. Чому я про це наголошую і привезла ці роботи, щоб вам показати, що ми використовуємо петриківський розпис, наприклад, до свята, до такого, як 30 років незалежності України. Вже все готово, так? У нас великі роботи, дуже цікаві. Ми їх також представляли нещодавно в обласній раді перед відкриттям сесії обласної ради. Ми роботи інші, ми в великій кількості, мабуть, місяць тому представляли в нашій адміністрації державній, де люди, ви знаєте, багато телефонували, були здивовані, що є такий коледж, є такі предмети, є так цікаво викладається, що ми там же ж провели майстер-клас для працівників адміністрації. По нашим промотурам, що ми встигли в Києві робити виставку. Маринка, скажи, нагадаєш, де? При Лаврі. Називається у нас громадська організація охорони пам'яток історії та культури. Ви знаєте, там величезний зал, це ми вже не вперше там виставляємось. Приємно те, що прийшло дуже багато студентів, які також малювали з нашими студентами. Нещодавно ми тільки приїхали, Маринка, до речі, мене з першого курсу у всіх поїздках, приїхали з Івано-Франківська. Ви знаєте, я була там декілька разів в Західній Україні, я ними горжуся, пишаюсь і десь так, може, по такому доброму зазіру, в тому сенсі, що декоративно-прикладне мистецтво в Західній Україні, воно розвивається дуже гарно, на високому рівні. І, чесно кажучи, мені в Східній Україні дуже важко піднімати на ноги декоративно-прикладне мистецтво. Нас завжди було в Східній Україні, щоб ви зрозуміли, це, мабуть, тільки образотворче мистецтво. Но зараз іде вперед, ще шагає просто дизайн. Да? Дизайн, який є сучасним, який є у всьому світі. А от такого етносу, як ми хочемо зробити, на жаль, немає. І, ви знаєте, дуже важко це все продвигати. Але ми робимо, і я думаю, те, що ми ввели програми основи формоутворення, основи комп'ютерної графіки. Ми робимо дуже цікаві інтер'єрні, екстер'єрні речі для того, щоб можна було петриківський розпис вмалювати. Туди вписувати, так? А як це взагалі, якби глянути, як це відбувається, тобто в інтер'єрі воно ж зовсім інакше виглядає. Так, по-перше, це повинно бути саме головне, ще повинно бути зі смаком. У нас смак був такий гарний і вихований, мабуть, на рівні ДНК, це в наших старих майстрів. Чому? Тому що вони жили в селі і бачили це все. Краса з природи. Краса з природи, і вони його стилізували. І хочу сказати, що завжди запитання іде таке, чим ми відрізняємося від іншого розпису. Те, що я й доповідала, коли ми воювали за це ЮНЕСКО, старалися потрапити. Знаєте, мабуть, з таким іде... те, що я вже багато цього всього бачила, вивчила різні розписи. У нас петриківський розпис, він дуже живий. Він іде стилізація того, що ми бачимо навкруги. А зараз що нове з'являється? От сучасні якісь види? Я не знаю, може якісь квіти нові з'являються, які вам хочеться описати, вписати в Петриківку? Ви знаєте, вони кожного разу з'являються, хочу сказати, і я бачу, що мої студенти такі ж самі, і ми ніколи не повторюємося. Крім того, що ми вивчили корінну петриківку, ми багато фантазуємо, але ми стараємося не відходити від тієї техніки. Тобто, ви розумієте, техніка розпису і інструменти, вони ті, що були понад 500 років. А вже технології нам дуже пощастило. Ви бачите розписи на тканині, це дипломна робота студентки. П'ять рушників, метрі вам тільки привезли. Це студентка, це в неї захист таких дипломних робіт був. Маринка малювала скриню, ми вам її не привезли, бо дуже важка. Важка дипломна робота. Це, ви знаєте, 4-го курсу. Так.
У нас дипломні захист дипломних робіт, коли проходить, завжди голова ГЕКу і представники Києва завжди кажуть, що у нас захист такий, як уже йде на магістратуру. Тобто ми серйозно до цього підходимо. І хотілося б, ви знаєте, вчора буквально мені зателефонували з Петриківки, з громади професор, і сказав, що дуже хотіли бачити нас з новими ідеями, тому що ми, як іде, така, знаєте, сила, яка усіх продвигає вперед. Чому? Тому що 250 років у нас на слідучий рік буде самі Петриківці. В цьому році ми не приїхали, вони трішечки образилися, але зрозуміти треба було, що ми, Івано-Франківськ, ми, як би вам сказати, не просто поразили своєю красою. По-перше, це дуже здорово, що це було в музеї Прикарпаття, я цього навіть не знала, а музей Прикарпаття – це музей в самому костьолі. Дуже красиво дивиться Петриківський розпис. Ви знаєте, коли такі релігіозні, навіть є такі приміщення. Інтер'єр чудесний. І ще наголосю те, що дуже нам допомагає в цьому художній музей Тетяна Івана Шепаренко в особі директора, в тому сенсі, що вони привезли разом з нами, ми відкриття разом робили, роботи ще старіших майстрів. Тобто показані були Федір Савич Панкомів, вчитель, мої роботи 80-х років, потім роботи моїх студентів і роботи вже цих студентів-вихованців. Було показано 5 поколінь. Така робота величезна. І це треба знайти транспорт, це треба привезти, це треба якось його запакувати так, щоб нічого не сталося з цими роботами. Це тільки один аспект, який може бути. Його треба ще намалювати. А намалювати, то взагалі, це окрім того, що треба доправляти роботи, так і все решта. Мені здається, що, пані Тетяно, у вас стільки енергії, вистачить ще на багато поколінь вперед. Можливо, ось хто із ваших учнів може зарядитися ось тією живою енергією, яка у вас присутня? Я стараюся, щоб вони зарядились. Є ось ті, хто зможе потягнути на себе, взяти на себе, так, оце все, і провести. Зараз можеш сказати, що ви робите з моєю випускницею також, вони зараз розписують церкву, розкажи, де в Новомосковську. Це та, яка без єдиного? Ні, інша. Так. Вони роблять інтер'єр, вони роблять Петриківський розпис, вони пишуть ікони. Тобто, це діти, які називаються три в одну, вони вміють усе. І це дуже здорово. І ще раз наголошую, студенти, які закінчують, вони не просто майстри Петриківського розпису. Вони є викладачами всіх видів мистецтв. І це дуже здорово. Тобто, ми даємо шанс не залишатися, наприклад, дизайнери, коли закінчують, вони отримують в дипломі дизайнер-конструктор. Все, у них нема навіть слова викладача. У живописці вони отримують і викладачі, все, але це образотворче мистецтво. І ви знаєте, коли я хочу ще раз наголосити на тому, що коли я бачу роботи своїх студентів в окремій залі, коли я переходжу в зал, де виставлені роботи майстрів, мені не соромно. Єдине, що я бачу багато помилок, да, для мене десь там хотілося б їм щось підсказати. Але енергетика молоді – це щось супер. По-перше, вони самі гарні люди, вони самі можуть, знаєте, творчо і ідеї якісь такі цікаві робити, не можна залишатися на одній сувенірній продукції, розумієте? А що ви ще можете писати? Я так розумію, справді, наприклад, от зараз це такі роботи, от, які можна логотипами називається, виставити. Представляємо десь нашу Україну. Ми готуємося зараз, не буду чесно вам сказати, куди ми їдемо, знаю, я не пам'ятаю. 20-21 серпня ми виставляємо, також представляємо і коледж, і Україну. Це буде в Києві проходити масштабне свято. Я потім скажу вам в телефону режимі. Зараз у нас ця виставка, яка Івано-Франковська, вони дуже попросили, щоб залишилася і на липень, і на серпень. І вона переїде у Львів в Академію художню, ми туди приїздимо і там робимо для студентів таку презентацію цієї академії і коледж у них все ж на місці. І потім я так розумію, що на зараз є запрошення особисто моє, те, що полетіти за кордон, також показати на День Незалежності Петриківку, показати Україну. Але задача дуже цікава така поставлена, в одному залі показати мінімалізм Петриківського розпису, в іншому – максималізм. Для максималізму я годюсь, на мінімаліст треба ще попрацювати. Якісь маленькі роботи, так? Так, там треба зробити так, щоб зрозуміли, що це Україна, але дуже маленькі роботи.
там дуже цікавий зал. Я думаю, що ми з цим, справимося, але хотілося б ще, знаєте, щоб все-таки ми з Петриківським розписом, знаєте, спрацювались так, щоб це, ну, не було голословно. Все-таки хотілося, щоб трішечки нам допомагала і держава. На жаль, зараз я не бачу продукції, не бачу банерів Петриківським розписом у нашому, навіть Дніпрі, отак як Китай, Японії. Ми прилітаємо і зразу розумієш, який ти країні. Я не бачу оформлення українських казок, наприклад, да, Петриківським розписом. Не бачу це, упаковки. Це майбутнє, так? Ми це стараємось робимо, але да, ми це стараємося, ми робимо, це називається дизайнерські проекти. Хотілося б, щоб цього більше їх було. Їх же треба втілювати, так? А якщо, наприклад, хочеться оформити якісь дитячі казочки, так? Я думаю, багатьом випускникам хочеться це зробити. Чи є така можливість зробити це вже по домовленості, наприклад, з видавництвом, і розробити, запропонувати свій проект, і щоб він був точно втілений у життя? Що для цього треба зробити? Розробку ескізів, ну, я думаю. Ні, я розумію, чи це легко і зразу можна це зробити, чи є якісь перепони, які не дають? Ми зробити можемо, чи це воно піде в діло. Ми робимо, ну, це, у нас завдання питаю. Є таке, оформлення української казки. Ми багато цього вже всього поробили. А як тоді, чому вони не оформлюються? Це інше питання вже, так? Да, треба, це ж державне наше, не нам, мабуть. Не до вас. Тобто ви це можете? Як ми стараємося, ми для цього і виховуємо цю молодь, щоб це було. І наш зараз також дуже багато таких питань. Де, чим ми відрізняємося від Петриківського ПТУ. Розумієте, я його дуже поважаю, це всі мої там співробітники, я їх всіх людей знаю, але там людина закінчує, отримує четвертий розряд. Да? Я не розумію, як це, ну просто вміє малювати розпис. І ще раз кажу, наголошую на тому, що робимо все, щоб це були діти, які володіють всіма видами мистецтв. А Петриківський розпис, щоб він, ну, навіть якщо він і не основний, але він був зроблений і втілений з дуже правильної позиції в інтер'єрах, в екстер'єрах, в упаковці, в оформленні в усіх. Якісь одяг, правила, так? Оці одяг теж дуже гарний. Дуже багато моїх студентів навчається в Хмельницькому університеті, де вони стануть модельєрами, будемо в майбутньому дивитися їхній одяг. А скажіть, от як Західна Україна, в них же є свого багато і своє декоративно-прикладне мистецтво, яке вони можуть теж розробити. Як вони Петриківку сприймають? Чи разом, чи можуть перевчити? Ну, Ні. Ми про це давно домовились, ми не робимо винігрет, їхнє мистецтво – це геометричне мистецтво, наше мистецтво – це рослини. Ви знаєте, є такі питання в тому, що трішечки заздрість, що все-таки ми в ЮНЕСКО, все. Але, будь ласка, працюйте. Ми і так допомогли Косові, Косів у нас потрапила, косівська кераміка теж в тому році до ЮНЕСКО. Але для цього дуже багато роботи треба було зробити. І так, як ми всі працювали організовано, ми промотури робили. Ви знаєте, вони сприймають здорово, їм дуже все подобається, їм дуже подобається ця техніка, але у них теж своє щось унікальне є. І я думаю, що чисто так по-людськи вони нам по-доброму заздрять, але це ж їхні питання, ми ж теж стараємося. Я, знаєте, думаю, що справді стільки, скільки ви вже зробили на сьогоднішній день, ну, зупинятись ви ніколи не будете. Це вже 100%. Як подивимося? А може я буду так, як Алла Пугачова, все время зі сцени уходить. Так років 10 підійду. Я думаю, не зупинитись ніколи. І хочеться побажати вам міцного здоров'я, терпіння. Так, здоров'я. Так, щоб все було, щоб були можливості, щоб ви їздили скрізь із охотою, з бажанням, з натхненням, і щоб сприймали вас скрізь добре, і зараз сприймають, звичайно, ми це знаємо, але от хочеться якоїсь більшої віддачі. Я не знаю, чи щоб ви вже були задоволені тими результатами, які зроблені на сьогоднішній не день. Не будемо ніколи задоволені. І ще хочу наголосити, що дуже багато робимо благодійних акцій. Нещодавно ми, поки були у Львові, наша друга команда з молодим викладачем, робили в онкоцентрі теж майстер-клас для хворих жінок. Перед цим робили для дуже хворих діток онкології четвертої стадії. Тобто Петриківський розпис, він є, лікує. Він є арт-терапією, він лікує душу і радує око. Я вам дуже вдячна і за все, що ви робите. Запрошуйте нас, будь звичайно, ласка. Будемо раді завжди бачити вас в нашій студії. І хочеться все одно вам побажати, щоб ви таки знайшли отой добрий шлях, так, коли все буде так, як вам хотілося. Розвиток, щоб пішов далі. Розвиток, звичайно. Да. Лише так. Да. Ну що ж, зустрінемось вже за декілька хвилин, не перемикайтесь.